Павло Гарєєв у квитанції за вересень побачив повідомлення про двомісячну заборгованість за квартплату житлово-комунальному підприємству «Бриз» у розмірі 216 гривень 14 копійок. Чоловік каже, сплачує за послуги на початку кожного місяця. Звернувся за роз'ясненнями до бухгалтерії підприємства. Настояща квитанція, от коли в липні було, там було написано, що з липня вас послуговує ЖКП «Бриз». У мене є прийом? Ні слова. За червень? За червень? А у вас не помістилось? Ну, от за червень, да? Вот за червень. Да, це все, щоб було вираз відпечаток? Ну, за червень. Ви увеличили? Да. Ну, що це? Да. І вам приходить на ваш електронний адрес? На емейл. За червень. Да. Що в початку липня? Ні слова не було, да? От я оплатив 3 июля. От, значить, за липень прийшла квитанція, я оплатив, ще не знаю про те, що у вас вже все помінялось, оплатив 4 августа. 10-го я плачу 4-го. А потім за серпень. Це вже все. За серпень це вже... Ну, вже, будемо говорити, це допустимо, но, я ж говорю, якщо б був порядочний чоловік, можна було б гроші узнати. А вже за серпень, це вже буде... За серпень, смотрите, 1 сентября я оплатил. Ну, ви ж до цього вже це повинні були прочитати, правильно? Я їх не смотрю, тебе, я ну, просто плачу ви... наперед. У квитанції за серпень вказано новий розрахунковий рахунок житлово-комунального підприємства Миколаївської міської ради «Бриз». Павло Гарєєв не помітив цього. Наполягає, підприємство мало провести збори та проінформувати користувачів послуг про зміни. На мій власний погляд, вони знали, що така ситуація може статися. Вони знали, що це буде. І вони нічого не зробили для того, щоб уникнути цієї ситуації. В аналогічній ситуації опинилася і Лілія Іванова. Прийшла розібратися, узнати, чому соляні у мене йде переплата, а ці мені виставляють долг. І я не можу добитися. Все. Звонила на гарячий, звонила на холодний, звонила в департамент, де ми і зі старим начальником розмовляли вже цілий місяць, август, і ВОЗ нині там. От прийшла вже сюди, іменно конкретно в бухгалтерію, розбиратися, що вони скажуть, куди вони нас пошлють, або я їх пошлю. У бухгалтерії радять звертатися до директора ЖЕКу «Соляні» Олега Овсянко. Як би, що робити? Ось цей питання. Ви йому не дзвонили, просто ви видите. Я весь август місяць дзвонила йому, і він мені сказав, не переживайте. Вот, сентябре, да? Что? Вот, в следующем месяце ми розберемося, восстановить ваші гроші, ви, в худшем случае ви потеряете 5 рублей. А почему? Понимаете, самое интересное. За словами співробітників бухгалтерії «Бризу», до них щодня звертаються користувачі послугами, які надсилали кошти на рахунок житлово-експлуатаційної контори «Соляні». Если так посмотреть, что, допустим, оплачено всего 60% за июль, то мы считаем, что 30% июльской суммы пошло ему. Потому что люди у нас хорошо платят на самом деле. До 100% все равно люди оплачивают. И выходит, они ну, хорошие плательщики все, а так получилось. Житлово-комунальне підприємство «Бриз» обслуговує 241 житловий будинок. 138 з них приєдналися з 1 липня 2018 року. До цього обслуговувалися товариством з обмеженою відповідальністю «Соляні». Виконуючи обов'язки директора підприємства Олег Овсянко розповів, чи вдасться мешканцям, які перевели кошти на рахунок «Соляних», повернути їх. Путі виходу з цієї ситуації є тільки одні – совмісно, колегіально, щоб присутствували міські влади, щоб присутствувала компанія «Бриз». Чтобы присутствовало наше предприятие, потому что часть платежей возникла переплаты как в нашу сторону, так часть людей ввиду этих призывов платили в компанию «Бриз». Поэтому надо сесть в первую очередь, надо сделать сверку. Тут ничего сложного нет, тут нужна всего лишь добрая воля для начала руководителя компании «Бриз», чтобы мы пришли к какому-то диалогу. Пути погашения этих переплат находятся в должниках, если так можно выразиться, по коммунальным услугам. Світлана Кльосова, Олександр Пан, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.